на початку це начебто був ну, такий неофіційний вид спорту. Не тільки діти і дорослі, вони дуже часто стикаються зі складнощами спілкування, зі складнощами бути собою. У мене були діти, які приходили і казали, раніше ще, не зараз, які приходили і казали, що вони, лисичка була одна. Ми перебуваємо в постійному контакті з тваринами, з тваринним світом, да, з різними тваринами. І ми не можемо не відтворювати в своєму житті певні якісь елементи. Ми надаємо дитині, людині можливість просто відіграти певну роль. Моє вітання. Сьогодні в студії будемо говорити про квадроберство та квадроберів. Вперше цей термін використав японець Кенічі Іто. Власне, він і запровадив такий рух, як квадроберство, імітуючи рухи мавпи. Це вже був і такий, як підвид спорту. Згодом звернули увагу на це й американські фітнес-тренери. Що ж це таке і чи дійсно це вид спорту, і що зараз імітують діти та молодь, будемо сьогодні розбиратися в студії з психотерапевткою Анною Прищутовою. Я вас вітаю. Добрий день. Пані Анно, хочеться одразу розпочати з того, що таке квадроберство, власне, якщо ми говоримо про те, що діти та підлітки намагаються його наслідувати. Ну, якщо говорити про те, що саме намагаються наслідувати діти, то це не про спорт, звичайно. Виникло воно як, ну, більш-менш як спорт, як гімнастика, наприклад. Діти намагаються вирішити проблему самоідентифікації тим чи іншим способом. І зазвичай, якщо це дуже різний процес, наприклад, якщо це дитина, якій там 8 років, або дитина, якій там 15 років, вони вирішують різні проблеми по-різному, в різний спосіб. Маленька, наприклад, дитина, вона грається, ну, майже виключно це гра, і вона ще дуже багато в цілому імітує дитина, бо ми взагалі розвиваємося імітуючи, повторюючи те, що ми бачимо навколо, що ми чуємо, що ми, власне, бачимо. Там, да? І ми дуже, у маленькому віці, ми дуже спостережливі. Ми помічаємо багато і ми повторюємо, таким чином вчимося. Тому маленька дитина, вона грається. Ну, наприклад, коли там от, молодша школа, молодший шкільний вік, або там садочок, ну, в садочку вони взагалі. От вони ще пам'ятають, як в садочку вони гралися, да? І в них є іграшки, в них всі є книжки. Є таке, ну, там багато антропоморфних зараз тварин, да, в дитячому світі і в дитячій субкультурі. Тому для них це взагалі, ну, таку природню майже. Да? Я буду як якась тваринка. Бо ми це, ну, дитина це спостерігає завжди. Трохи вже в дорослішому віці це вже, власне, самоідентифікація в фольклорі, в казках, в історіях, в культурі в цілому. Є образи, пов'язані з тваринами, які втілюють в собі певні характеристики. Інколи бувають такі ігри для розвитку творчості, коли там дитина, завдання таке дається, коли дитина або людина має уявити себе якоюсь твариною, чому саме, а що в тобі від неї, а що б тобі хотілося бути від неї. Ми дітей, і не тільки дітей, партнерів називаємо там, да, зайка, сонечко, котик мій там і далі. Це все одно моменти самоідентифікації. Але наскільки глибоко людина поринає в цей світ, це вже питання, ну, дуже індивідуально. Комусь достатньо тільки атрибутика, ну, там, маски, не знаю, якісь там хутряні там ще речі, да? Хвіст, там, лапки, я не знаю, що ще там. Да? А комусь треба прям перевтілюватись. І це є, ну, от є різні, інколи вони відокремлюються в різні прям субкультури, да? Там квадробери – це, ну, наприклад, люди, діти, які повторюють, імітують дію, поведінку справжніх тварин. Є, наприклад, фурі – це ті, хто саме антропоморфних тварин імітують. І вони не намагаються поводити себе як
справжній там кіт, лиса, там вовк, там, да, вони поводять себе так, як герої мультфільмів там і фільмів. Є теріантропи, це люди, які вважають, що в них є прям спорідненість духовна, психічна з певною твариною. Ми можемо згадати, наприклад, східну боротьбу, різні напрямки східної боротьби, і там дуже багато є стилів, які повторюють поведінку тварини. Ну, так вважається, що це було повторення поведінки тотемної тварини, і начебто, якщо людина дуже схожою була, та, то вона брала ті сильні якості, які були притаманні цій тварині. І там були абсолютно різні, там були і птахи, і савці, і ну, дуже різні тварини були. Про наслідування, імітацію, наприклад, якщо квадробери, так говоримо, можуть бути, судячи з цього, не лише діти-підлітки, а й дорослі, виходить так? Так, да. Ну, якщо ми беремо це явище, як воно, знову ж таки, за визначенням, да, то да, там не йдеться, що це дитяче, притаманно дитячій субкультурі, ні. Це дорослі люди, ну, знову ж таки, на початку це начебто був ну, такий неофіційний вид спорту. І люди змагалися. От. А потім це вийшло за ці межі, та, і воно стало таким явищем, яке допомагає ну, в деяких випадках сховатися. І, власне, сховатися за цією маскою, ну, власне, за маскою, та, і сховатися за цим образом. Бо люди не тільки діти і дорослі, вони дуже часто стикаються зі складнощами спілкування, зі складнощами бути собою, показати себе, проявити себе якось в будь-якому середовищі. Але якщо, наприклад, у дітей і підлітків можемо говорити про те, що дитина грає, так, граючись, пізнає світ, підлітки намагаються, наприклад, відділитися так, від батьків, знайти своє. А якщо про дорослих, чи це не буде свідчити про те, що у людини можуть бути якісь певні проблеми? Що, можливо, треба звертатися до фахівців? Чи це таким чином можемо рахувати, що людина намагається просто відійти від стресу, наприклад? Ну, це залежить від того, скільки часу я приділяю цьому. Якщо все ж таки ми бачимо, що людина закинула все, що раніше їй було цікаво, вона там, наприклад, ну, певною мірою усамітнюється або відсторонена від тих, з ким раніше вона спілкувалась. Так? Тобто вона, наприклад, переходить до спілкування тільки з тією групою, ну, які підтримують її інтереси. Так? Якщо, наприклад, людина стає, змінюється там в поведінці в цілому, там не настільки ну, з задоволенням розмовляє, да, там щось змінюється в тому, як вона спить, як вона там, я не знаю, харчується, ну, якісь такі от речі, вітальні функції порушуються, да. Харчування, сон – це вітальні функції. Якщо вона стає дуже сумна або дуже роздратована, дуже різка. Ну, тобто ми все одно не маємо чіткої межі, але ми маємо такий в цілому загальні зміни, да, або з усіх боків. І от коли ми підсумок такий робимо, ми розуміємо, що ну, дуже все змінилося. Якщо дитина, підліток чи дорослий, імітуючи, наслідуючи якусь із тварин, став квадробером, вирішив, що він себе відносить до цієї субкультури, так, і проявляє агресію. Наприклад, чи дряпається, чи кусається. Маємо випадки в соцмережах, де в Миколаєві, наприклад, хлопчик, так би мовити, напав на велосипедиста, де в Одесі напали на жіночку, яка гуляла собачкою. Це вже такі прояви агресії. Отут що це може свідчити? І, власне, чомусь такі прояви відбуваються? І, знову ж таки, як на це відреагувати? Якщо людина агресивна, вона не агресивна не тому, що вона вдягла на себе якийсь костюм. Абсолютно ні. І, звичайно, що якщо дитина дуже агресивна, ну, то ми багато разів з вами, мені здається, про це говорили. Треба, звичайно, на це звертати увагу. Але це не тому, що вона щось там ну, до цієї субкультури належить. Це тому, що вона агресивна.
вона чогось боїться, в неї якась тривога, вона чогось не розуміє, ну, в якомусь там, да, в якійсь ситуації, вона не може подолати якісь складнощі в своєму житті. Можливо, ну, якщо це там, до мене приходять і 25 років, і 30, я не знаю, чому вони такі. Я чомусь роздратована весь час. Чому? Ну, я не знаю. І це, ну, поширена річ, да? Я на всіх кидаюсь, звичайно. Там, в 30 років людина не буде прям зразу дряпатися, да? Але ж, ну, ми ж можемо так сказати, що краще б ми там штовхнули, можливо. Да? Тому це просто тому, що в дитини, ну, або в людини, да, є ну, внутрішній неспокій, є ну, напруження таке сильне, яке от таким чином просто проявляється. У мене були діти, які приходили і казали, раніше ще, не зараз, які приходили і казали, що вони, лисичка була одна, вона прям з хвостом ходила, без вушок, але з хвостом таким справжнім. От, і в школі вона так ходила. І вона прям, ну, могла сказати, які риси в неї від лисиці. Але вона не заперечувала, щоб її називали її ім'ям, там, ну, таке, да. Були котики, котів багато. Мені здається, тому що їх багато вдома, ну, в домівках живе, да, з нами поряд, і ми їх більше спостерігаємо все ж таки. От, не знаю чому. Там маленькі були діти, і вони прямо хотіли, щоб вони мене вчили, як, ну, яким от певним чином, як треба нявчати, щоб це означало там щось у них там, ну, таке навіть, ну, типу, мова була якась. Дай молока, дай поїсти. Ну, так? Типу, да, типу такого. От. Але це, ну, от в тих це була прям гра. Вони погралися, втомилися, звичайно, бо це ж. Ще треба ж тренуватися, мати взагалі таке, ну, треноване і тіло, і якщо ти вмієш розмовляти, тобі хочеться розмовляти. Ти, це довше, коли ти не розмовляєш. Та? І тобі, якщо хочеться щось швидко потрібно, ти складно промовчати, да? І якийсь знайти там інший варіант. От, тому вони втомлювалися і приходили просто. От. Але, знову ж таки, от є такий... універсальний теж така, я не знаю, як це, умова впливу на людину. Якщо мені хочеться впливати на людину, я спершу маю, ну, типу, приєднатися до неї, до її поведінки. Я маю зробити так, щоб вона мене не боялася, щоб вона не відчувала моєї зневаги відносно, ну, якихось там поведінкових, наприклад, моментів. І якщо я приєднуюсь до неї, вона потім дуже, ну, набагато легше погоджується на мої пропозиції. Ми, от один з тих дітей, який був котиком, він не сидів на стулі, не знаю чому. Я йому казала, що коти сидять взагалі, ну, як найвище вони люблять, так? Але він сидів там під столом, він хотів сидіти. І мама дуже нервувалася, але коли я сіла поряд з ним, ми там посиділи, з'ясували, що там абсолютно незручно. Ну, хто там, ну, там, ну, там незручно сидіти. І він все залюбки, дитина пішла собі, сіла там, де мені було вже зручно. Але мама його вмовляла там досить довго. Ні. Тобто, коли ми приєднуємося до поведінки, да, ми... А приєднатися можна, ну, не лише, там мені просто було зручно в моєму кабінеті, то я і сіла, а можна приєднуватися не так. Можна, от коли ми запитуємо, а що це, а як це, а розкажи, а як тобі, ну, от так, оце про приєднання також. Я проявляю зацікавленість, справжню зацікавленість, я не обов'язково маю проявляти згоду з цим, ну, типу, я... не зобов'язана, мені не обов'язково має це подобатись. Але мені цікаво, що це. І людина це відчуває дуже, ну, з задоволенням, зацікавленість в своїй справі, в своєму, ну, в собі фактично. Да? І вона із задоволенням розповідає, якщо відчуває таку реальну зацікавленість. І потім вона погоджується. Вона далі йде там, ну, в тому напрямку, ну, до певної межі, знову ж таки. Да? Якщо я не хочу, щоб вона прям зразу там відмовилась, да? Ну,
точно там сісти, розмовляти, інколи що-небудь зняти, якщо я хочу обличчя побачити, наприклад, да, погодяться. Якщо на певному етапі я проявляю повагу, зацікавленість, да, таку. Тобто, умовно кажучи, квадробери, так би мовити, квадробери, так, були і до цієї популярності, яка в цьому році так вибухнула. Так, так, так. Ні, це 100% вони були. Вони були точно, да, і навіть в тому саме сенсі, який зараз вкладається в це слово. Да? Тобто вони точно були. А в варіанті імітування тварин, так вони були завжди. Завжди. Можна подивитися шаманські там танці. Це ж просто ритуальні всякі, да, танці. Ми, людина ж постійно, ми перебуваємо в постійному контакті з тваринами, з тваринним світом, да, з різними тваринами. І ми не можемо не відтворювати в своєму житті певні якісь елементи. І не будемо про Дарвіна згадувати там, да? Тобто ми от хоча б на основі такого просто бачення, да? Ми, це двосторонній така дія. Ми уявляємо собі, що тварини мають певні риси людей психологічні, да? Бо ми, якщо у вас є кіт чи собака, ти приходиш, а він тобі каже. Він же точно тобі каже. Да? Ми думаємо, ми так вважаємо, що вони скучили за нами, що вони там, я не знаю, розсердилися на нас, да? Що їм хтось подобається, він когось любить. Ми ж постійно про це, да, говоримо. Я вже не кажу про те, коли вони хворіють. Про них ми страждаємо більше, ніж про себе інколи. Це так. Да? Тому ми їх наділяємо людськими рисами і навпаки. Це такий, мабуть, сказати, що це такі два світи, які постійно один з одним дуже-дуже тісно переплетені, і тому певним чином це було завжди. Але, звичайно, якісь є зміни, щось відбувається інакше, да, і є от такі випадки, да, або там така ситуація, коли людина дуже туди йде, дуже відсторонюється від певної людськості такої, не знаю, як інакше це сказати, да? І мені дуже хочеться туди. Звичайно, що якщо я дуже відсікаю своє, щось, що було в мене, то це якась травма в мене, це якась проблема. Але там далі вже можна спілкуватися з психотерапевтом там або з ким там ще. В фольклорі постійно є тварини, бо людина, це дуже багато можна розмовляти про міфи, там таке, людина будує свій метафорічний язик з урахуванням і з використанням образів тварин. Тому, коли ми йдемо там в театр дитячий, там багато тварин, і там люди грають цю тварину, але це не квадроберство, бо вони грають в межах вистави, да, в межах, наприклад, там свято в садочку. Все, ми відіграли, ми зрозуміли, от воно є межі. І далі ми живемо як далі. Да? Якщо людина приходить на психотерапію, там ми дуже часто також граємо ролі в психодрамі і не лише в психодрамі, майже будь-яка методологія, психотерапевтичний напрямок мають певні такі вправи, да, де ми когось граємо. Наприклад, я можу грати людину, з якою мені важко. Я перевтілююсь в нього, я от граю його роль, і я розумію краще його позицію, його погляд на себе, та й себе, звичайно, бо я його очима себе бачу. Але я не залишаюсь там. Я повертаюсь в себе, бо мені в собі все ж таки зручніше. І тому, якщо я маю межі певні, та, то це все нормально. Я просто людина дуже різнобічна, дуже багато потреб, дуже багато різних проявів. В різних ситуаціях ми можемо бути дуже не схожі самі на себе. І оця можливість бути різними, це майже терапевтичний має вплив такий. Тому це навіть добре.